leave! Ерик, як ти була? Кажу потім кинуть. Virgo 300, ти тільки об'єбаний, спічений. Virgo! Virgo, I will kill you! Virgo! Virgo, LVK, досити! Досити! Virgo, заб'єття! Боже, клепіть, бо... Я не буду літати, як тут є. Вірго, стрімай, стрімай! Вірго! Вірго! Іди, зі, тут реже, сюди, іграйте тут все. Thank you.
Mira, soy campero, culiao, ¿no? Cuatro veces, el cuerpo se muere malo, weón.